24 червня в суботу у Львові відбулося вшанування покровителя міста, святого Йоанна з Дуклі, мощі якого було внесено до святині, у якій він свого часу служив, храму святого Андрія, колишнього Бернардинського монастиря. Євхаристію очолив єпископ-помічник Кам'янець-Подільської діецезії Радослав Змітрович разом із львівським митрополитом Мічиславом Мокшицьким, а також із братами-бернардинцями, які прибули з різних куточків України, та священниками львівського деканату. Святому Йоанну з Дуклі, патрону покровителю міста Львова, цю урочистість провадив нас отець Ярослав через молитви, а під час цієї Євхаристії, яку буде оточувати єпископ Радослав Змитрович з дієцезії Кам'янецько-Подільської, через заступництво святого Йоанна з Дуклі, будемо довіряти місто Львів, його мешканців і всіх його щителі, які прибули сьогодні в паломництві до його мощі. У своїй проповіді міністр провінції святого архангела Михаїла, брат Бенедикт Свідерський, розповідав про те, що святий Йоанн з Дуклі завжди шукав святості в ревній духовності, наслідуванні святого Франциска. Сьогодні його постать і його життя показують, що святість є в простому, звичайному нашому житті. На святкування Дня Йоанна з Дуклі прибули монахи провінції святого архангела Михаїла, ордену братів менших францисканців в Україні, а також духовенство і вірні латинського і візантійського обрядів. Євхаристію своїми співами прикрасив хор із парафії святої Анни в Полонному. Нагадаю, що святий Йоанн з Дуклі помер 29 вересня 1484 року у Львові. Після його смерті люди почали помічати чудеса. Наприклад, сліпі відновлювали зір, фіксувалися інші зцілення, у тому числі під час епідемії. Кожен має вартість сам в собі, має гідність. Але це дуже важливо, кому ми довіримо наше життя, кого ми будемо шукати в нашому житті, кому ми дозволимо, щоб, так можемо сказати, грав в нашому чи грав на моєму житті. І тоді наша гідність, наша вартість може збільшитися набагато більше. І, власне, святий Йоанн з Дуклі, він зрозумів це і з радістю довірив все своє життя Господу Богові і був покірний, відданий, і Господь Бог, можемо так сказати, грав на його житті, і для цього він зумів прожити чудове життя. У 1739 році папа римський Климент XII оголосив Йоанна з Дуклі патроном Польщі, Литви і Русі. Крім того, Йоанна з Дуклі проголосили покровителем Львова. 10 червня 1997 року у Кросно папа римський Іван Павло ІІ оголосив про канонізацію святого Йоанна з Дуклі. Тіло Христа. Тіло Христа. Перед Твоїм величчям, величним майстатом Боже, з довірою та любов'ю благаю про допомогу у моїй потребі. Усією моєю душею розпізнаю Тебе, Господи,